Відповідальне ставлення до здоров'я – найголовніша зброя у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Вже протягом року протиепідемічні заходи на комбінаті «Запоріжсталь» дозволяють уникнути спалаху COVID-19. Температурний скринінг на прохідних, багаторазова дезінфекція корпоративного транспорту та засоби індивідуального захисту на підприємстві обов'язкові. Что касается корпоративного транспорта, то с первого дня мы сделали маршруты таким образом, чтобы заполняемость была только согласно посадочных мест. Мы сделали разводку по сменам так, чтобы люди минимально пересекались в бытовых помещениях. Ну, кроме того, везде у нас с первого дня обеспеченность идет антисептиками. Сейчас продолжаем также выдачу масок. Кроме того, производим дезинфекцию и контролируем, чтобы люди пользовались тем, что мы им даем. На комбінаті «Запоріжсталь» також діє програма медичного страхування. Тож у разі хвороби на коронавірус працівник отримає компенсацію витрат на діагностику та лікування. Зараз повною впевненістю можна сказати, що мероприятие ефективне, так як вдалося збежати вспышки заболіваємості і сохранити производство. А це крайне важливо в наше непросте время. З початку пандемії за год «Запоріжсталь» направив на боротьбу з коронавірусною болезнью 28,5 мільйонів гривень. Ми далі продовжуємо захищати свої колективи. Додаткові гроші за розум, активність та жагу до розвитку. Майже 400 студентів цього навчального семестру будуть отримувати стипендію від Мединвесту. Студенти, безумовно, виявляють цікавість до таких програм. Деякі студенти дізнаються від викладачів про ці програми, деякі самі приходять і запитують, а що таке за стипендія Мединвест, як її отримати, що для цього треба зробити. А потрібно лише добре вчитися та брати участь у заходах, які Мединвест організовує спеціально для студентів. Стипендійна програма нам добре допомагає, тобто для студентів це великий бонус і плюс. Плюс вебінари, ну, в них теж можна заробляти бали, але я вважаю, це більше для нас, ми їх прослушуємо і становимося краще як спеціалісти, як люди, розвиваємося. Тобто я їх більше слухаю для себе, а не для того, щоб заробляти бали. Окрім грошей, талановиті студенти отримують практичні знання, які стануть у нагоді під час роботи. Тож учасники програми вже планують майбутню практику на виробництві. Естественно, на то предприятие Мединвестовское. Я знаю, что там тоже нужны специалисты, и было бы интересно там тоже себя попробовать. Ты примерно понимаешь, тебе сразу надо делать это, нету ничего образного, поэтому, мне кажется, вот первый опыт работы, он должен быть на таких предприятиях. Освітяни кажуть, для багатьох молодих спеціалістів практика стає першою сходинкою до кар'єрних звершень. Студент уже на третьому курсі, на четвертому курсі все більше іде на виробництво і вже працює. Ми йому індивідуально оформлюємо індивідуальний графік роботи, і він вже, не маючи ще диплома про освіту, він вже має певну професію і починає прокладати собі шлях по сходах у верхівку туди технологічних спеціальностей, конструкторських напрямів. Додаткову стипендію 400 щасливчиків отримуватимуть протягом всього навчального семестру. Новітні технології укорінюються в житті запоріжців. Друк на 3D-принтерах, заправки для електрокарів, доступ до інформації за QR-кодами – вже не дивина, а доволі звичні речі. Втім, розвиток – справа, що потребує постійної роботи. Про це підприємці, науковці та представники влади говорили у Запорізькій торгово-промисловій палаті. Напередодні там провели День технологій та інновацій. Мета – це визначити напрями розвитку інноваційної екосистеми, представити головних інноваторів Запорізького регіону саме в області інженіринг, автоматизація машинобудування. Ну і зрозуміти, як далі буде розвиватися інноваційна екосистема. Найбільше інноваторів у малому та середньому бізнесі. Їхня головна проблема, за словами експертів, це відсутність державної підтримки. Ця сфера потребує особливої опіки держави, тобто як центрального уряду, так і регіональних влад. І останніми роками це не розвивалося. Тобто, коли ми говоримо про стан інноваційної екосистеми, ми говоримо про наявність елементів інфраструктури, як технопарки, центри R&D, інкубатори, акселератори стартапів. Центральна влада, в свою чергу, задля підтримки промисловців, планує запускати спеціальні проекти. Мінстратегпром бачить таку можливість, і зараз ми стараємось дійти до конкретних речей, до конкретних проєктів, які і
потім спільно будемо реалізовувати. Це все має бути спрямовано на якнайскоріше освоєння сучасних підходів та технологічних рішень щодо розвитку цифрової інфраструктури нашої промисловості. Така зустріч допоможе дізнатися про місцеві інновації, наукові досягнення та запити бізнесу. А це, за словами учасників заходу, в свою чергу покращить економічний розвиток регіону. Наші підприємства не знають можливості тих компаній, які займаються інноваційними розробками в Україні. Так само, як і інноватори працюють дуже часто на закордонних замовників. Тому ми сподіваємось і ми впевнені, що такий захід дозволить їм зустрітися і познайомитись, і об'єднати свої зусилля і підписати контракти для того, щоб ті інновації працювали на благо української промисловості. Подібні зустрічі мають свої плюси як для новачків у сфері інновацій та розвитку технологій, так і для компаній, які вже мають у своєму арсеналі низку успішних проєктів. З одного боку, обмін свіжими ідеями, з іншого – досвідом, який базується на багаторічній роботі. Саме такі конференції мають найбільшу ефективність, переконані на комбінаті «Запоріжсталь». Підприємство представило свої новації, як, наприклад, впровадження на виробництві штучного інтелекту. Для того, щоб прогнозувати і управляти тепловим станом домівної печі, фактично відслежується більше 100 параметрів технологічних. Благодаря іскусному інтелекту ми змогли определити взаємозв'язки між цими параметрами і спрогнозувати на горизонті 8 часов, який ж буде кремній. Тобто реагувати не в момент повищеного нагріву печі, а зарані. А ще на комбінаті переконують, не з чуток знають, що Запорізький регіон багатий на талановитих розробників. Тому запрошують їх до співпраці. Ми не тільки хотіли поділитися своїм досвідом, да, но і для нас дуже важливо, щоб молоді компанії, в тому числі стартапери, розуміли, що ми готові на підприємствах внедряти в тому числі інноваційні рішення. І для нас важливо, щоб в тому числі Запорожський кластер, в тому числі компанії, які займаються промисловою автоматизацією, розуміли, що на підприємствах Мединвеста, на комбінаті «Запоріжсталь» вони знайдуть для себе партнерів. Взяв початок в Україні та об'єднав увесь світ. У Запоріжжі анонсували другий етап масштабного озеленення. Минулого року, 17 жовтня, у межах акції планували висадити 1 мільйон дерев за одну добу. Втім, результати перевершили усі прогнози організаторів. За 24 години українці висадили майже 2 мільйони саджанців дерев та кущів. І хочу сказати, що кожен з нас тут присутній зробив свій вклад у цю кількість, тому що ми в Запоріжжі висадили 82 600 дерев і більше 3 тисяч дерев, які саме великі, більше 2,5 метрів. Вдалий досвід українців надихнув людей з різних куточків світу. Цього року до висадки дерев 10 квітня планують долучитись аж 100 країн. Працюватимуть над масштабними проектами. Наприклад, у Запоріжжі озеленять одразу 2 парки – біля каскаду фонтанів «Райдуга» та у парку «Перемоги». Ще будуть такі локації, які ми робимо для громадських організацій, які хочуть висадити трудовими колективами. Ми шукаємо ці локації, узгоджуємо полив, подальший полив цих дерев, і туди будуть направлені волонтери, які хочуть взяти участь у проєкті. Деякі організації та підприємства вже обрали локації. Наприклад, до 15-річчя Мединвесту запорізькі підприємства компанії зроблять подарунок жителям Заводського району. Другий рік поспіль ми приймаємо участь у цій чудовій акції. Це «Запоріжсталь», «Запоріжвогнетрив», «Запоріжкокс» та «Залемзе». Я нагадаю, що того року ми приймали участь у акції у чудовому місці на березі Дніпра, в Заводському районі. Тоді ми висадили 350 дерев. І цьогоріч ми вирішили продовжити цю чудову ідею. Саме в тій локації. Цього року ми плануємо висадити 300 дерев і ще 100 дерев ми висадимо совмісно із Запорізькою громадською організацією «Зелений центр Мединвест». Волонтери «Зеленого центру» участь в озелененні також беруть не вперше.
Я думаю, что это очень крутая инициатива. Зеленый центр метанизации всегда рад вот таким событиям, таким мероприятиям, которые улучшают качество нашей жизни, улучшают города, улучшают страны. Ну, а в этом году это международное мероприятие, поэтому мы рады быть частью вот этих хороших инициатив, которые предлагает организация совместно с группой «Метинвест». Важлива частина проекту – свідомий підхід до вибору рослин. Фахівці кажуть, найбільші шанси прижитися у кліматі нашого регіону мають кримська сосна, біла акація, польовий клен, дуб, липи і тополі. Саме їх висадять під час акції. Роботи буде чимало, тож долучитись запрошують усіх охочих. Если мы не будем правильному и ответственному потреблению планеты учить наших детей, то мы не получим правильное и устойчивое будущее для наших детей и для нас самих. Поэтому мы и в прошлом году были информационно-волонтерскими партнерами, и в этом году с удовольствием присоединяемся к этой акции. Будем рассказывать о ней всем, кому можно, и как можно больше людей объединим вокруг высадки деревьев. Переглянути інформацію щодо проекту озеленення ви зможете на офіційному сайті організатора, який бачите на екрані. Для нас крайне важно, чтобы данное движение действительно становилось модным трендом, потому что это наиболее эффективный способ менять окружение вокруг себя, менять среду, в которой мы живем. Емоційна боротьба та запеклі поєдинки. Свою силу продемонстрували найсильніші рукоборці «Запоріжсталі» під час турніру з армспорту. Змагання проводились в межах 72-ї спартакіади, і це другий вид спорту серед 10 інших, в яких змагаються металурги. Ми вже провели вже один вид спартакіади, от недавно закінчили, це волейбол. Ну, армспорт – це такий мужський вид, да, який, я думаю, металургам дуже близок. Тут є можливість єдиноборців показати свою силушку таку. Вот. Звісно, желательно, щоб це без травм, тому що робота все-таки в першу чергу. Ну, ребята підготовлені, готувалися зарані. Спортсменів поділили на 4 групи підрозділів за кількістю співробітників. Загалом участь у змаганнях взяли 15 команд, в кожній з яких по 4 учасники. Там від 70 кг до 70 кг весом вони соревнуються між собою. Потім до 80, потім до 90 і свише 90. Ось 4 категорії. І по сумме результатов 4 спортсменов по занятым местам определяется победитель этих соревнований. Під час турніру спортсмени показали високий рівень підготовки та жагу до перемоги. Хтось радів успіху супротивника, хтось засмучувався через поразку. Така емоційність не дивує. Спортсмени скучили за змаганнями. Турнір проходить отлично, я вважаю. Ребята, які мають що показати, які можуть поборотися, тому сьогоднішній турнір буде такий доволі-таки напряжений. Тим більше, що був перерив, і ребята рвуться в бой. В першій групі в запеклій боротьбі перемогу здобули спортсмени цеху гарячої прокатки тонкого листа. Капітан команди Роман Кушнір ділиться. Перше місце далось нелегко, адже передбачити можливості суперників було майже неможливо. Ты не понимаешь в плане того, что какие у тебя соперники. Кто-то, может, на карантине прогулял, а кто-то, наоборот, больше занялся, было времени. Вот. Поэтому недооценка соперника – это хуже всего. Поэтому адреналин у всех был. Тому перемога показала, что старания протягом року были немарні, каже спортсмен. Мы уже видим результат, оценку своих, ну, как бы своих достижений и трудов. То, что мы не зря ходили, не зря тренировались. Потому что многие ребята и вес держат из-за этого. Євгенові Круглому довелось змагатись вперше у іншій ваговій категорії. Його команда з цеху холодної прокатки номер 1 посіла друге місце у турнірі. В цьому році немножко по весу не влез, тому прийшлося з більш габаритними ребятами боротися. Ребята все достойні, всі сильні. Скажімо так, перший раз спробував свише 90. Ну, скажімо так, результатом для себе довольний, тому є над чим працювати. Думаю, в ній останусь. В другій групі перемогу здобула команда агломераційного цеху. Головне у армспорті – це сила духу, каже капітан команди. Тому що вид спорту дуже такий, ну, і болезненний, особливо після тренувань, руки болять дуже сильно, зв'язки. Приходиш, ну, неприємно це все, звісно, витримувати, але все одно йдеш на тренувань, йдеш в бой, доказати самому собі, що ти краще. В третій групі кращими стали команда цеху контрольно-вимірювальних приладів і автоматизації. Спортсмени радіють, адже беруть участь у змаганнях вже не перший рік. І отримати перемогу вдавалось не завжди. Рівень
растет, друг другу не даем расслабляться, значит, друг друга преследуем и тем самым мотивируем на то, чтобы уровень мастерства с каждым годом был больше, больше и больше. Каждый человек, тренируясь, не может понять, каких высот он достиг. Только соревнования покажут, на правильном он пути или нет. За підсумками фінальних змагань з армспорту буде сформована збірна комбінату «Запоріжсталь», яка представить підприємство в травні на змаганнях «Metinvest Steel Games», а поки металурги готуються до боротьби в інших видах спорту. Це наші хлопці, шашисти, шахматисти. Ми будемо проводити шашечно-шахматний турнір.